Інформація про замінування Артемівського міськрайонного суду не підтвердилася. За словами речниці Бахмутського відділу поліції Катерини Савранської, установа поновила свою роботу. Нагадаю, в день кінологи та сапери перевіряли приміщення суду на наявність вибухонебезпечних предметів. Співробітники та відвідувачів евакуювали. Територію огородили стрічкою. На вулиці чергували рятувальники. Повідомлення про замінування залишив невідомий об 11 ранку. Жодних підозрілих або вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Наразі Артемівський міськрайонний суд працює в штатному режимі. Вирішується питання про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 Кримінального кодексу України. Правоохоронці приймають заходи щодо встановлення особи, причетної до даного факту.